Антон, язик вирвать тобі. А зараз у нас по програмі колядка. Тільки ми вже думали, як ви чули ви, а зараз ми хотіли послухати, як співаєте ви. А слідуєте ви колядки. Ні? Як ні? А як ні? А як ні? А чому ні? А що ж у вас за колядок не делается? Ну то ладно, это будем поправлять. Мы будем починать протягивать. Добре? Коляда, колядица моя. И все. Давайте разом, коли ласка. И. Коляда, коляда, колядица моя. Чудовно, репетиция отбилась, надо петь. колядица моя. Колядица моя. Янка, спевай. Спевай. Коляда, колядица моя. Колядица моя.